Тесла славиться своїми загадковими кодовими назвами для моделей. Наприклад, седан Model 3, оновлений минулого року, носив ім'я Highland. Компактний кросовер Model Y отримав кодову назву Juniper. Однак, як би його не називали, новий Model Y, вперше показаний в Китаї, обіцяє значний крок уперед як у дизайні, так і в технології. У 2023 році Model Y був найпопулярнішим автомобілем у світі – понад 1 мільйона 200 тисяч проданих екземплярів. На тлі зниження продажів у 2024 році Tesla, без сумніву, робить ставку на оновлену версію Y, яка може стати ключем до відновлення позицій бренду та утримання лідерства на ринку. На китайському ринку оголошено ціни та характеристики нового кросовера Tesla. Ціна починається від $35 850 і хоча вартість може змінюватись в залежності від регіону, технічні параметри залишаться незмінними. Так що ж пропонує ця новинка? Давайте разом розберемося. Нова Tesla Model Y отримала оновлений дизайн, натхненний Cybertruck. Передня частина оснащена тонким світлодіодним блоком денних ходових вогнів і фарами, інтегрованими в передній бампер. Ці зміни покращили аеродинаміку. Коефіцієнт лобового опору знизився до 0,22. Для порівняння, у попередній версії цей показник був 0,23. Це поліпшення підвищує запас ходу та знижує рівень шуму під час руху. Автомобіль зберіг характерну форму кузова у вигляді краплі дощу. На задній частині з'явилися одинарний ліхтар та спойлер у стилі качиний хвіст, а також більш спортивний бампер. В екстер'єрі також виділяються нові колеса на 19 та 20 дюймів, плоскі ручки дверей і новий синій колір кузова. Розміри Tesla Model Y 2025 модельного року. Довжина 4797 мм, ширина 1920, висота 1624 та колісна база 2890 мм. Модель стала на 47 мм довшою, але трохи вужчою на 1 мм. Дорожній просвіт електрокросовера залишився на рівні 167 мм, як зазначено в прес-релізі компанії. Tesla Model Y доступна у двох варіантах – із заднім та повним приводом у Китаї. Обидва автомобілі засновані на 400-вольтовій архітектурі. Базова версія із заднім приводом оснащена одним електромотором потужністю 299 кінських сил, який забезпечує розгін до 100 км на годину за 5,9 секунд. Її акумулятор, літій-залізофосфатний ємністю 62,5 кВт-години від Kettle, дає запас ходу до 593 км за циклом CLTC, що на 39 км більше завдяки зниженню споживання енергії на 1,1 кВт-години на 100 км шляху до 11,9 кВт-годин на 100 км. Повнопривідна версія оснащена двома електромоторами – один потужністю 264 кінські сили на задній осі та 186 кінських сил на передній, забезпечуючи сумарну потужність 450 кінських сил. Час розгону до 100 км на годину становить 4,3 секунди. Ця версія оснащена літій-нікель-марганець-кобальтовою батареєю ємністю 78,4 кВт-години від LG і може проїхати до 719 км на 19-дюймових колесах або 662 км на 20-дюймових. Таким чином запас ходу збільшився на 31 км порівняно з попередньою моделлю. Нова Tesla Model Y практично повністю перейняла особливості Model 3, пропонуючи стильний та мінімалістичний інтер'єр із 15-дюймовим сенсорним екраном на базі AMD Ryzen. У цій версії зникла традиційна панель приладів, замінена центральним екраном, який відображає всю необхідну інформацію – швидкість, дані про передачу, ADAS та інше. Центральний тунель позбавлений кнопок – а замість них передбачені бездротова зарядка та приховані відсіки. Одним із значних покращень стали сидіння. Задній ряд подовжений на 15 мм, а підголівники розширено на 17 мм.
електричне регулювання другого ряду стало зручнішим із системою регулювання однією кнопкою. 8-дюймовий тачскрін призначений для пасажирів другого ряду. Завдяки бездротовим оновленням програмного забезпечення OTA ваш автомобіль може постійно отримувати нові функції. Також є люк з посрібленим покриттям і 16 динаміків для максимального комфорту. Цікава новинка – перемикач показчиків повороту, встановлений на кермовій колонці, чого не було в попередніх моделях. Двері багажника можуть автоматично відчинятися та підніматися при вашому наближенні. У плані вантажного простору новий модел UI приємно вражає. Місткість багажника зросла до 2130 літрів при складених сидіннях, що на 100 літрів більше, ніж у попередньої моделі. У 2025 році Tesla може представити оновлену Model Y для Китаю з інтегрованою системою Full Self-Driving або повністю автономне водіння, що стане значним кроком в еволюції автономних технологій бренду. Система спиратиметься на передове обладнання AI-4, включаючи вдосконалені датчики, камери та новий, більш точний радар. Однак, незважаючи на значні покращення, FSD все ще залишається на рівні 2+, за класифікацією автопілотів і не дозволяє повністю зняти руки з керма. Нова Tesla Model Y буде доступна у двох комплектаціях, як говорилося раніше у відео. У Китаї стартові ціни виглядають наступним чином. Tesla Model Y із заднім приводом коштуватиме клієнтам близько $35,850. А повнопривідна Tesla Model Y Long Range – близько $41,400. Ціни на базову модель збільшилися на $1,855 або 5,4%, тоді як версія з повним приводом подорожчала на $1,720 або 4,3%. Передбачається, що продаж оновленої Tesla Model Y розпочнеться 28 лютого, а перші поставки відбудуться в березні. Нова Tesla Model Y після значних оновлень обіцяє стати важливим кроком у розвитку дизайну та технологій, підтверджуючи лідерство компанії на ринку електромобілів. Новий зовнішній вигляд та покращені функціональні характеристики привертають увагу. Впровадження системи автономного водіння та значне вдосконалення можливостей автономного керування підтверджують амбіції Tesla не тільки в галузі інновацій, але й у забезпеченні чудової продуктивності. Model Y готова завойовувати серця китайських споживачів та зміцнювати позиції компанії на інших ринках, стаючи ключовим драйвером зростання для Tesla у 2025 році. Якщо вам сподобався наш огляд, ставте вподобайку і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ми завжди слідкуємо за новими трендами у світі автомобілів і готові ділитися з вами найсвіжішими новинками. Тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. Бажаємо вам безпечних і захоплюючих подорожей!